Буде, але якщо вони гості зараз проведуть пару контратак і відчують у собі впевненість, от тоді може і змінити. І ось, будь ласка, і може бути переломним цей момент. І ви подивіться, 10-й номер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Роман Собко забиває за 10 хвилин 49 секунд до завершення першого. Ну, якщо дозволить наша команда. Дав пенальті. Порушення, правили. Однозначно, локтем відштовхнув. Хоч і сперечається там. Отже, дав пенальті, хто пробиває. Ну, Ділежа, я думаю, Ділежа. Ну, звісно, що у нас фахівець цієї справи Олександр Ділежа, який має дуже потужний удар. Олександр Ділежа. Побажаємо йому удачі в цьому епізоді ігровому, пробитті дабл-пенальті. Сашко так дивиться на м'яч, ніби зачаровуючи його, шукає, як його поставити більш фартово, можливо, ось так, такою умовною стрілочкою вперед покладено м'яч, можливо, це допоможе. Ось декілька секунд, і що буде після цього удару? Ну, знову грається з вогнем Іван Ільчишин. Маючи жовту картку в пасиві, не варто йому так поводитися, я думаю. Знахабніли гості. І гол! Олександр Ділежа зрівнює рахунок за 7 хвилин, 27 секунд до завершення першої половини зустрічі. Отже, вже легше. В двох епізодах міг би... Восьме порушення. Ви знаєте, назбирали порушення. 13 номеру жовту картку, 13 номеру гостей, це Юрій Ковальський. Скільки записів, будь ласка. Три жовті картки у пасиві гостей. Уже висять три гравці на червоній картці, тому... Так, це Юрій Ковальський цього разу підвів свою команду, скажімо, як підвів, можливо, з іншого боку врятував, тому що тікав сам на сам Меркурівець, і цього разу Вадим Шерстньов спробує реалізувати. Потужно її в лівий кут влучає. Вже останні там, знаєте, секунди, перехоплює Шерстньов. І Шерстньов віддає, ну скільки ж можна робити? Рибак все-таки визначається в цьому поєдинку в першому таймі. Дякуємо Сергію Рибаку за цей гол за 17 секунд до завершення першої половини зустрічі. І... так би мовити, відчуття гри в першому таймі, хто як грав. Ну і це... Рибак забиває! На першій же хвилині другого тайму, тобто на 21-й, або, якщо точніше сказати, за 19 хвилин 13 секунд до завершення матчу, Сергій Рибак робить рахунок 4-1. Враження, як почнуть команди другий тайм. Бачите, як зараз цікаво воротар зіграв і забував. Ярослав Писько це робить, рахунок 5-1. Ось тепер аж посипалися голи. Теж курйозний такий гол забив Ярослав. Ну, гол сталося. Забив Ярослав Писько! 18-1 на другій хвилині другого тайму. Замість нашого воротаря грає Віталій Ткачук. Да. Він ж забував, два голи забив в такій ролі. Да. А я продовжу, що ще одним партнером нашої команди є корпоративне підприємство «Буковина сервіс центр». Микосі! Сергій Рибак визначається в цій ситуації. Хет-трик уже у Сергія Рибака. І рахунок стає 6-1. Ось браво. 10-й номер впав, так трішки курйозно. Забуває же Віталій, ні, вирішив віддати цю приємну місію Шерстньову, але гольовий пас такий очевидний, явний від Віталія Ткачука. І знову ми констатуємо, що Віталій Ткачук фартовий у ролі голкіпера. 6-50. Сьогодні вирішили хлопці перервати цю традицію собі. Пора йому. Ой, оце гол буде. Оце гол, оце красаве. І Олександр Хлюпко. Олександр Хлюпко робить рахунок 8-1. Браво, але браво всій команді, тому що
вся команда зіграла просто чудово. Розіграли вони зайво. Ткачук якраз на вістрі атаки. Там. Разом. Треба забивати! Забиває, але Віталій Багряк. Розігруючий Віталій Ткачук сьогодні. Дякуємо ще. Багряк забив в цій ситуації. Віталій Ткачук віддав пас. І інший Віталій Багряк зробив рахунок 9-1. Ну, так, 18 грудня ми граємо у Львові із командою Львів Холод. Холодно буде на той час, напевно, і в Україні, коли буде забувати, забиває Сергій Янчик. Сергій Янчик, ось магічна цифра 10 у нас подолана. Сергій Янчик вперше визначається сьогодні і робить рахунок 10-1. Частково він за те, що не влучив. Чи заб'є Ткачук? Я дуже хочу, щоб забив Ткачук. Він заслужив, забивай, Віталій. Ні, знову Багряку віддаємо. Знову виступає в ролі асистента. Віталій Ткачук знову асистує Віталію Багряку. І рахунок стає 11-1. Ну, ось Віталій тут між собою. Між собою, як кажуть, російською, Віталій Ткачук і проти Віталія Багряка. Завершується голова стадіону! 11! Ось рахунок 11-1, цілком комфортний Ярослав Писько. Забивай же! Забиває Ярослав Писько за допомогою 8-го номера гостей. Це робить Ярослав Писько. 12-й гол нашої команди. 12-1 стає рахунок за 53 секунди до завершення цієї